Сьогодні ввечері у світлий час доби на початку 6-ї години вечора по місту Миколаєву було нанесено ракетний удар застосуванням ракетної системи залпового вогню «Торнадо-С». Це модифікована ракета «Смерч». В результаті удару є, на жаль, постраждалі цивільні особи. Наразі точно відома інформація про двох загиблих. Ще кілька людей перебувають зараз у лікарні. З'ясовуються всі обставини цієї події, вживаються усі необхідні заходи. Окрім того, слід зазначити, що в даній локації не знаходяться ніякі військові об'єкти, вкотре ми бачимо застосування зброї невибіркової дії. Удар було нанесено по житловому спальному району, в якому в цей час доби перебувало багато цивільного населення, багато місцевих мешканців. Це район невеличкого ринку, на якому в цей час люди, повертаючись з роботи, покупають продукти харчування додому. І саме в цей час, коли вони поверталися, було підступно нанесено черговий удар. Наразі просимо зберігати спокій, залишатися по можливості у своїх житлових приміщеннях. І комендатура оборони міста Миколаєва вкотре нагадує щодо дотримання правил безпеки під час обстрілів та просимо не ігнорувати сигнали повітряної тривоги.